2013-й пролетів. Свята закінчились, народ поринув у буденну рутину. Геймери ж дограють 48 години за забавками, купленими на зимовому розпродажі у Steam. А команда Gamer підготувала свій рейтинг ігор 2013 року. У нас багато номінацій, тому поїхали! Для початку давайте розглянемо кожен сезон 2013 року окремо. Зима 2013 року, як завжди, зустріла нас холодно зі скромною кількістю релізів. Тому на безреб'ї ми вибираємо досить суперечливу Dead Space 3. Безперечно, багато хто засуджував гру за перетворення в звичайний шутер, схожий на Battlefield. А епопея з мікротранзакціями дала початок скандалам навколо EA. Проте атмосферу загалом зберегти вдалось, а деякі ігрові моменти виглядали досить круто завдяки чудовій графіці. Найкращою грою весни стала BioShock Infinite. Гра запам'яталась мільйонам геймерів продуманим світом, чудовими персонажами, захоплюючим сюжетом та моментами оригінальним геймплеєм. Але якраз в ньому є головний і, можливо, єдиний суттєвий мінус гри. Як шутер від першої особи, BioShock не показав захмарних успіхів. Але атмосфера пом'якшує, тому саме цю гру ми вибрали як найкращу гру весни. Інші претенденти – Metro Last Light та Tomb Raider. Літо 2013 року було гарячим на релізи і не тільки. Вже на початку сезону нас зустрів претендент на звання гри року The Last of Us, яка і стає найкращою грою літа. Ця гра показала, що PlayStation 3 навіть перед смертю може показати красиву картинку. Гра від авторів Uncharted захоплювала неповторним постапокаліптичним світом і геймплеєм. Ця гра входить в рубрику «Заради неї можна купити консоль». Захоплююча історія полонила серця не одного геймера. Суперниками з Last of Us були Payday 2, Tom Clancy's, Splinter Cell Blacklist та Brothers A Tale of Two Sons. Осінь цього року була врожайною. Стараючись не помічати одну грандіозну гру, ми вибираємо Assassin's Creed 4 Black Flag. Розробники гри не покладали на неї таких надій, як на її попередницю. Але в результаті вийшло те, що вийшло. Ми отримали переродження серії, де вже немає настільки вираженої боротьби добра зі злом. А є океан, піратська романтика та цікавий світ. Багато людей вже поставили надгробний камінь для серії Assassin's Creed. Але четверта частина показала, що франшиза ще порадує нас. Про мінуси гри навіть говорити не хочеться, адже їх настільки мало, що навряд чи можна виділити якісь серйозні недоліки. Іншими претендентами були Battlefield 4, Total War Rome 2, Outlast та The Stanley Parable. А заключною грою 2013 року стає DayZ Standalone. Звичайно, гра ще далека від хоча б бети, але будемо вважати, що вихід її у відкритий доступ є гарним знаком. Хоч гра просунулась не так вже й далеко з часів модифікації, а саме DayZ моду. Із сезонами розібралися. Тепер гра, яка набрала найбільше номінацій у нашому рейтингу. Плюс 100-500 продажів, найбільший рейтинг, найдорожча гра 2013 року, найпопулярніша гра 2013 року, найкраща гра 2013 року, найбільш очікувана гра 2013 року і нарешті гра, яка вже мені набридла. GTA 5. Про цю гру вже багато говорили. Думаю, ви вже чудово знаєте всі її особливості, плюси і мінуси, такі як відсутність гри на ПК. Що ж, а тепер настав час дізнатися про найкращих розробників 2013 року. Ними стають Naughty Dog, оскільки над The Last of Us працювало більше тисячі людей. І слідом за розробниками нагороду отримує і вище згадана гра. Гра з кращим сюжетом – The Last of Us. Хоча тут немає хитро закручених інтриг, сюжет захоплює і не відпускає. Killzone Shadowfall стає найкрасивішою грою року. Шкода, що розробники вирішили створити лише бенчмарк для PlayStation 4 і не мучитися над чимось іншим, окрім візуальної частини. А найкращим шутером 2013 року стає... Як би це сказати? Сирий Battlefield 4. Гра все ще тримає марку, хоч цього року суперництво з Колдою пішло їй явно не на користь. З-поміж гігантів ігрової індустрії не можна не згадати про найкращий платформер 2013 року, яким стає FES. Оригінальна гра, від якої дуже важко відірватися, неповторний геймплей та побудова світу просто вражають. Найкращим доповненням стає Far Cry Blood Dragon, яке приносить безліч ностальгії за бойовиками 80-х. Гра виявилася дуже популярною і цікавою, тож, можливо, в майбутньому нас чекає окрема гра.
І, звичайно, що ми не змогли забути про Aliens Colonial Marines. Гру, про яку всі говорили не один тиждень. В нас вона отримує спеціальну нагороду – найбагованіша гра. У номінації «Найкраща героїня» перемагає тобто Лара Крофт, яка радувала геймерів у цьому році різноманітними смертями та жагою до життя. Брутальнішим мужиком 2014 року було вибрано Букера Девіта. Не надто позитивний персонаж, що намагається розібратися у загадках літаючого міста. Що ж, запам'ятається це надовго. Найепічнішим протистоянням між іграми стає битва між Call of Duty Ghost і Battlefield 4. Думаю, переможця кожен вже визначив для себе, а хтось, може, вирішив, що цього року його і немає. А найбільш очікуваною грою 2014 року стає The Witcher 3 Wild Hunt. Завершальна частина історії про сміливого відьмака обіцяє бути одним із претендентів на найкращу гру року. А ще, за майже рік до свого виходу, вона вже зібрала понад 79 нагород. В ній нас зустрічає величезний відкритий світ, а сама гра має зайняти гравця на близько 100 годин. А тепер коротенько по решті номінацій. Я ж попереджав, що їх багато. Найкращий симулятор – Farming Simulator 2013. Найкращий хорор – Outlast. Найкращий сурвайвер – Don't Starve. Найкраща інді-гра – Papers, Please. Найкращий адвенчер – Tomb Raider. Та брехня року – анонс Watch Dogs. Ви дивились та слухали рейтинг ігор 2013 року від спільноти Gamer. Ставте пальці угору, коментуйте, підписуйтесь на канал та обов'язково підписуйтесь на нашу спільноту, адже там цікаві та актуальні ігрові новини українською та авторські рубрики від наших редакторів. До наступних зустрічей!